Про відновлення тренувань у басейні плавці мріяли 2 місяці. І ось ця мить настала. Спортсмени повернулись на водні доріжки. Такої тривалої перерви спортсмени не пам'ятають. Кажуть, навіть влітку відпочивають тільки 2 тижні. Тож під час вимушеної ізоляції підтримували фізичну форму. Бігав, з дому займався. В общем, все, що було дозволено, так сказати, в рамках карантину, то я і робив, щоб підтримати якусь форму хоч чуть-чуть. Воду нічим не замінити. Восстановлення пройшло дуже тяжко. Це спортсмени зрозуміли вже на першому тренуванні. Їхні тренери тепер докладають зусиль, аби відновити форму плавців. Навантаження підвищують поступово. Сразу тяжело було плити на першій тренуванні, тому що відчуття, як будто в перший раз в воду прыгнули і не плавали буквально вічність. Нагрузку в басейні, тренуванні в басейні, от сухі тренуванні замінити не можуть. Допоки в басейні не було відвідувачів, у ньому провели велику чистку. Водичка у нас дуже хороша. Хорошо отдохнула, провели шоковую терапию воды, почистили стеночки щетками, дно пылесосом прошлись хорошо. Вода ждет своих клієнтів, плавців. Тепер у воду додають більше хлору і тричі на день частково змінюють. А у сам спорткомплекс пускають виключно спортсменів і лише за списком. Обов'язкове – вимірювання температури. Діло в тому, що передвіження немає, плюс гостиниці були закриті. 7-го числа. Обов'язково ми контролюємо, щоб всі були в масках. Дезінфіцировали руки, соблюдали дистанцію, потім відмічаємо температуру, ставимо все це, ми робимо утром і після обіду. Зараз плавці олімпійської та паралімпійської збірної тренуються 2 рази на день по 3 години. Кажуть, у такому режимі на повне відновлення знадобиться не менше 2 місяців. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».